На одній із баз інспектори готують катер до відплиття. Курс на Нову Одесу. Старший інспектор помічає човен з двома чоловіками. Вудок у них немає. Катер наближається до них. Браконьєрство. Чоловік переходив сітку, ми почали до нього підбігати. Він її просив, під'їхав в сторону і розказує, що це не його сітка. Він просто краде з цієї сітки. Такі вкрасти чи ще щось. Ну, як відбувається все на воді. Риби в сітці не виявилось. Чоловік сказав, що просто вийшов на воду поплавати. Але інспектори переконані в іншому. Складають адмінматеріали. Сітку конфіскували. Складені адмінматеріали передадуть в суд. Борт рушає далі. Інспектори помічають поплавки, до яких зазвичай кріплять сітки. Ну, ми вже бачимо здалека, сітка стоїть. Вона візуально, вона за допомогою. За допомогою брала. Рибу випускають назад у воду. Катер дістається ями, яку окрім риби полюбляють і браконьєри. Тут застосовують трал. Через кілька хвилин тралення інструмент чіпляє ще одну сітку. За кілька годин на воді частина катера в сітках. На базі можна побачити і якорі, які чіпляють до цих сіток, та інші заборонені знаряддя лову. Так ось під час проведення рибоохоронного рейду було виявлено п'ятери раколовки. Таким способом браконьєри вилавлюють рак. Біля села Сабіно, Новопетрівське, раки, що знаходилися у раколовках, було випущено водне середовище. Порушники, які затримуються під час рейду, составляються протоколи, діла всі передаються в суд. І суд виносить якесь рішення. Також притягуються кримінальні відповідальності, якщо ущерб вилову риби більше 200 тисяч гривень, якщо наноситься ущерб на такі 249 частина. Перва адміністративного кримінального кодексу приміняється до браконьєрів. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.